Зовсім недавно щиро втішався з того, що нарешті почали не словесну, а справжню боротьбу з русофілами і українофобами в тилу. Як приклад наводив майбутній, на той час, суд у Києві над братами Кононовичами з Луцька. Хоч і не без претензій до правоохоронних органів, у сенсі чому ж раніше антиукраїнською діяльністю персонажів не помічали. Все ж таки дійшов висновку, що суд над такими елементами – це перемога, а не зрада. Не пройшло й тижня, і як бальзам на поранену душу інформація про те, що й у Луцьку судили ще одну широко звісною і не тільки в узких узкоязичних кругах прихильницю руского міра, таку собі Ольгу Саган. Ну, просто свято якесь, здавалось, думалось. Та такими темпами невдовзі всіх тилових гнид пересаджаємо, які ворогам вошам допомагають. Але після ейфорії, як часто трапляється, приходить спустошення. Кононовичам, яким інкримінували дії, спрямовані на насильницьку зміну конституційного ладу і утримували у СІЗО, дозволили вийти під заставу 190 тисяч гривень. Думаю, для щедрих спонсорів Саші і Міші знайти такі кошти не стане проблемою. А от пані чи топак госпожу Саган, яка планувала створити на Волині філію російського фонду, проводити збір інформації в різноманітних сферах, організовувати і фінансувати антиукраїнські заходи, надавати правовий захист уже виявленим в Україні колаборантам, що працювали на російські спецслужби, таки засудили. Суд визнав її винною у злочині проти національної безпеки і призначив покарання 3 роки позбавлення волі умовно. От така хня малята. Чуваки і чувіхи антиукраїнську діяльність проводять реально, а карають їх умовно. Чи стануть такі покарання наукою для потенційних зрадників? Сумніваюся. А чого? Бо знають, що швидше за все буде, як у байці Глібова. Поки одні вимагатимуть катюзі по заслузі, гуманний, а той найгуманніший український суд послухає лисичку і щуку викине у річку. Суб'єктивна думка, у воєнний час за такі штуки треба карати жорсткіше, а надавати можливість ухилитися від відповідальності. Не час, здається, зараз для пасивного лібералізму і мовчазного заохочування антиукраїнських дій. Чесно, бо від таких псевдопокарань мені от матюкатись хочеться. А вам? Як вважаєте, українофобам і русофілам достатньо умовних покарань? Чекаю на коментарі і ні до правди, діти, на вподобайки і репости.